всем телезрителям 34-го канала хочу рассказать, как нас встречали. Я снимала стори для своего инстаграма и даже расплакалась. Люди так эмоционально реагировали на нашу платформу. Всем спасибо. Ну, не тільки наша платформа гарна, тільки подивіться, які за нашою спиною чудові ще платформи, які яскраві костюми в учасників цьогорічної ходи «I Love Дніпро». І не просто так старалися ці люди, вигадували, майстрували собі костюми і платформи, бо ж це не тільки хода, а ще й конкурс. Дійсно, саме красива платформа і саме оригінальний костюм получать награди і, звісно ж, призи. Ну, а які вони будуть, ми дізнаємося просто зараз в нашої гості. Це співорганізаторка карнавалу «I Love Дніпро» Ольга Обласова. Вона вже на нашому червоному гостьовому дивані. Вітаємо вас, пані Ольго. Для початку кілька слів дніпрянам до свята. Всіх зі святом, з днем народження, рідне місто. Дійсно, за декілька хвилин розпочнеться карнавальна хода. Вона буде дуже потужна, дуже яскрава. І ми можемо з впевненістю стверджувати, що Дніпро підхопив і розвиває європейську традицію карнавалів, таких як в Італії, в інших країнах. І насправді дуже багато гостей сьогодні до нас доєдналися. І, власне, я пишаюся тим, що не тільки сьогодні в нашому місті день народження. Сьогодні день народження відзначає Ужгород, Вінниця, Миколаїв, багато Житомир. Але саме за запрошенням нашого карнавалу, тобто зробили на користь нашого запрошення свій вибір, приїхали унікальні оркестрові колективи, колектив «Барабанщиць» і джазовий оркестр Національної поліції України, він буде очолювати зараз карнавальну ходу, колектив «Мажареток» – це дівчата з Хмельницького, які завжди представляють Україну на різних міжнародних карнавалах і змаганнях, вони теж сьогодні разом з нами. Тобто буде дуже яскраво, цікаво, і я сподіваюся, що наш карнавал дійсно сьогодні поб'є всі рекорди. Пані Ольго, третій рік Дніпро відзначає день народження карнавалом. Де черпати натхнення, аби ось з кожним роком вражати ще більше? Розкажіть про це нам. По-перше, дійсно, наше місто настільки креативне, що воно само постійно надихає. А по-друге, все ж таки, варто подивитися, що там у сусідів. От ми нещодавно, я, власне, очолювала делегацію України, в якої були і дніпропетровські, і дніпровські колективи, на величезному карнавалі свята моря в Клайпеді, це Литва. І ми побачили, що багато цікавого можна взяти у наших сусідів, але ми теж не пасемо задніх. Є і нам було чим їх здивувати. Тобто ми, наприклад, зробили величезний корабель України, який проплив Балтійським морем. І це теж була така наша ініціатива, наша ідея. Ольга, є ли у вас любимчики сьогодні? Ще не всіх бачила, але вже зустріла багато друзів. Тому ну не можу сказати, я просто люблю своє місто, люблю, коли нам всім тут так гарно, весело і щасливо. Для вас это очень важный праздник, как Новый год или ваш личный день рождения? Дійсно, я народилася в Дніпрі, все моє життя проходить тут. І, звичайно, я пишаюся своїм містом, пишаюся, коли ми запрошуємо гостей, і вони з радістю кажуть, да, для нас цікаво побувати у вас. Тому, да, я дуже люблю це свято і радію, що воно розвивається з кожним роком. Пані Ольго, і наостанок, ось нам дуже цікаво почути вашу думку. Ви сьогодні перший наш запрошений зовні гість на нашій платформі. Як вона вам? Дуже креативна, стильна, сучасна, в принципі, такий, як і ваш канал. Тому я бажаю вам перемоги і бажаю, щоб дійсно це свято запам'яталося надовго і вашим глядачам, і вам. Дякуємо вам. У нас у гостях була Ольга Обласова, співорганізаторка карнавалу «I Love Дніпро».